Враховуючи важливість раннього виявлення і своєчасної корекції вадслуху, програма скринінгу слуху у новонароджених сьогодні здійснюється у більш ніж 50 країнах. України в цьому списку нема. Принаймні, не було до недавнього часу. За підтримки угорського уряду та міжнародної благодійної організації допомоги дітям, яка діє практично у всій Європі, Закарпатська область отримала 10 приладів для діагностики слухових патологій. На вигляд цей апарат маленький, однак він дуже функціональний. Але важливим є не те, що він дуже хай-тек, і не те, що він коштує 12 тисяч євро, а те, що він зможе попередити багато проблем у пацієнтів і змінити їх світосприйняття та якість життя. Президент міжнародної благодійної організації допомоги дітям продемонстрував усім бажаючим, що апарат діє абсолютно безболісно. І також при діагностиці не передбачено зайвих дротів, що не створюватиме незручності малечі при огляді. Окрім самого апарату, до комплекту входить ноутбук з усіма необхідними програмами, завдяки яким і можна отримати повні дані про стан слухової системи пацієнта. Вам залишилось представниками фірми, яка відповідає за технічне обслуговування цього апарату, домовитися, коли вони прийдуть навчати ваш персонал ним користуватись. Керівники організації наголосили на важливості допомоги закарпатській малечі. Абсолютно неважливо, якої національності дитина, якій ми допомагаємо. Чи то угорець, чи поляк, чи українець. Для нас важливо просто бути людьми, адже саме в цьому і питання. Ми з лікарями, які приймають пологи, повинні нести спільну відповідальність, і це веде нас до того, щоб ми докладали всіх зусиль, аби діти, які народжуються, були здоровими. І ось в нас випала нагода передати потужне обладнання, яке має стати в нагоді. Варто сподіватися, що цей пристрій очільники Мукачівської лікарні будуть використовувати за призначенням.